Пройшов повз камеру п'ятого каналу, а от від коментарів відмовився. Як ви ставитесь до звинувачення СБУ, до підозри, яку вам висунули? А ви писали антиукраїнські ці дописи? 12 квітня СБУ оголосила підозру ось цьому клірику у ПЦМП. Микола Данилевич, заступник голови відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви Московського патріархату. Матеріали справи стосуються двох дописів клірика в Телеграмі. Обидва написав у 2022 році. Ось вони. Перехід громад в Україні до Православної церкви України представник УПЦМП називає церковним мародерством і пише таке. Невже вони до цих пір ще не зрозуміли, що саме вони такими своїми діями протягом попередніх років створювали привід Путіну для агресії? Скільки вже біди накоїла ця ПЦУ і далі продовжує розсварювати, зіштовхувати людей, українців проти українців, по селах і містах України своєю руйнівною ідеологією? Прокурор вважає, цими дописами в мережі клірик розпалює ворожнечу між релігійними громадами та виправдовує агресію Путіна. За результатами проведення судової лінгвістичної антиконтекстуальної експертизи Телеграм на особистому каналі Миколай Данилевич міститься висловлювання, які є образливим для релігійної спільноти. ПЦУ за викладених обставин Данилевич підозрюється у поширенні матеріалів, в яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації. Прокурор просить суд взяти топ-священника Московського патріархату під цілодобовий домашній арешт, бо може й надалі поширювати наклепи на іншу церкву і утекти за кордон. Захист проти, а щоб довести свою позицію, цитують лідера країни-терористки. 24.02.2022 року, в 6 ранку, Путін обґрунтував вторгнення до нашої держави офіційною заявою. Не мов би, утисненням православ'я владою України, закликавши відновляти та очищувати святі місця, які наразі забруднюються. Це цитата. Тобто привід для створення народів на релігійному ґрунті. Тобто жодного умислу підозрювання, поширення наративу щодо виправдовування збройної агресії не було. Сам клірик свою провину заперечує, вважає кримінальне провадження проти себе переслідуванням. Священник, який у 2018 році з екснардепом від ОПЗЖ Вадимом Новинським їздив просити патріарха Варфоломія не надавати Україні Томос, жаліється, що тепер його хочуть обмежити у закордонній діяльності. Зокрема, в Цюриху, де він нібито надає допомогу українським біженцям. Мене звинувачувати в тому, що я розпалюю релігійну ворожнечу, це абсурд. Насправді, я займаюся тим, що я її тушу. Ті пости в Телеграмі, тих два тексти, чи те, які мені інкримінують, вони зовсім не про це. А ще в залі суду клірик почав переконувати Феміду. Він нібито засуджує війну Росії проти України, а два його рідні брати, каже, воюють. Один із них, за словами священника, захисник Азовсталі і був у полоні. Ви знаєте, ми навіть на Пасху 2022 року, десь це було 20-х числах квітня, їздили туди з місією. Приїхав, тому що там в підвалах Азовсталі був мій брат. Я взяв йому три крашенки, бо це була Пасха. Зрештою, суд обрав м'якший запобіжний захід, аніж просив прокурор. Клірика відпустили під особисте зобов'язання. На вимогу він має з'являтися до слідчого. Служба безпеки повідомила про підозру високопоставленому священнику церкви, яка досі підтримує зв'язки з РПЦ. 12 квітня. За оперативними даними СБУ, священник курував розгалужену мережу єпархії ПЦМП за кордоном. У спецслужбі стверджували, ці установи під прикриттям духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал. Події 17 квітня продовжуємо відстежувати. Розкажемо більше вже у наступних випусках «Часу новин». Ну, а важливі теми цього дня далі будемо обговорювати із учасниками марафону «Незламна країна». До зустрічі за кілька хвилин. У 1930-х розпочинаються масові репресії проти українських селян. Радянська влада наказує відбирати усе майно у противників колективізації. В селах поширюється масовий голод, що забирає життя мільйонів мирних громадян. Конфіскація пшениці стає інструментом цілковитого підкорення українського народу та перетворення України на ще один російський регіон. Як сталінська зброя масового знищення спричинила найбільш масштабну трагедію в українській історії, дивіться у неділю «Голодомор». З грузинського циклу «Окупація». Автор проєкту «Шота Малашхія». Дивіться.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го, вже 784-го добу. Стільки, скільки триває російське повномасштабне вторгнення, наша оборона від нього. Ключові події, заяви, тенденції поточного моменту будемо обговорювати з сьогоднішнім нашим гостем студії. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Мої вітання, пане Валерію. Навзаєм вітаю, друзі. Слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо прямо хронологічно з нічних подій, які відбувалися в тимчасово окупованому Криму і, зокрема, на аеродромі в Джанкої. Три пускові і одна радіолокаційна станція С-400, дві пускові С-300 плюс БК. Це те, що детонувало так видовищно кілька годин. І що ми могли бачити завдяки мешканцям тимчасово окупованого Криму і їхній оперативності, і тому, що вони викладають все це в мережу. Під питанням залишається літна смуга, інфраструктура литовища, борти, ну і кількість особового складу, який так само міг бути уражений. Що, на вашу думку, могло так ефективно спрацювати? Ну, що прилетіло. Це по-перше. По-друге, те, що я бачу із дописів знайомих військових і те, що вони повідомляють, то ми зараз дуже обережно використовуємо все, що в нас є. Тому що його не так багато, мається на увазі засобів ураження, це там далекобійні ракети і все інше, то я можу так собі допустити, що ця операція готувалася довго, ретельно, і вона є одним із елементів подальших намірів Збройних сил України щодо знищення Кримського мосту. Це очевидно, бо буквально кілька днів тому Андрій Юсов, це речник ГУР, робив заяву про те, що наміри, вони публічні, про цього ніхто не приховує, про це активно пише іноземна преса. Зокрема, буквально от кілька днів тому Десант британський писав про це. Там, звісно, ми жартували з цього приводу, що, мовляв, там бульварна преса, таблоїд, але, ну, знаєте, коли почитати навіть і Білд німецький, там так дуже багато є корисної інформації, вона правдива. І це може бути таким маяком для всіх. Ну, зрозуміло, військові це чудово усвідомлюють, що наступним етапом, чи після цього, чи сьогодні, чи, можливо, завтра все ж таки рухається питання до знищення Кримського мосту, бо ці системи ППО, вони вкрай важливі для охорони всього Кримського півострова. І дуже влучно з цього приводу написав Андрій Коваленко, відомий доволі військовий експерт. Олександр Коваленко, пише щодо того, чим, да, от неважливо чим, а важливо що. Бо це найновітніші системи. «Тріумф», вона називається, С-400, які купували у Росії Туреччина, в тому числі ще якась одна країна, які абсолютно не справляються із далекобійними якимись ракетами. Чи то «Нептун», чи «Грім-2», чи «Атакамс», чи «Шторм Шедо», вони важливо. Вони не справилися. Бо, ну, дійсно масштаб вражаючий. Про це навіть самі росіяни писали. Це сигнал, що ми можемо робити ефективно, навіть обмеженими ресурсами. Ну і, звісно, задача і завдання, таке дуже серйозний ребус для Заходу, що робити далі. Бо все, що вони нам передають, воно не пропадає фактично. Воно використовується дуже ефективно. Ну, звісно, що є втрати. Але що стосується ракет, то кожна ракета на вагу золота. І вона дає неймовірно потужні результати, так само, як сьогодні, ну, не безрезультатна робота згаданого ГУРу в глибокому тилу Росії. А туди давайте, до речі, про це детальніше, тому що джерела в розвідці, саме так вони, власне, працюють. Спочатку джерела повідомляють, потім вже офіційно, коли є повністю верифікація, то вже і звітують офіційно про те, що ж відпрацювали. Так от, джерела поки що кажуть, що за 680 кілометрів від кордону з Україною Головне управління розвідки відпрацювало по загоризонтній РЛС-контейнер у Мордовії. Є такий російський регіон. Це вже вдруге по цьому регіону іде робота нашого ГУР. Дальність виявлення цілей оцього самого контейнера – 3 тисячі кілометрів, висота виявлення – понад 100 кілометрів. Крім того, в Татарстані, в авіаційному заводі, теж знову прилетіло і теж не вперше. От щодо цього контейнеру, ну, судячи по параметрах, ціль дуже і дуже жирна. Наші партнери не занепокоюються вкотре, що ми там щось спонукаємо до ескалації, перетинаємо червоні лінії? Там справа в тому, що одна інформація, не встиг з нею ознайомитися достеменно до початку ефіру, буквально щойно прочитав, що якраз ця РЛС, вона входить до системи
чи то стратегічної оборони, чи якихось стратегічних об'єктів Росії, що може стати причиною навіть для початку у відповідь удару ядерною зброєю. Ньюзвік про це пише. Ну, от прекрасно, бачите, то прекрасно як, що у нас підтверджується інформація. То нас ще будуть звинувачувати в тому, що ми Росію провокуємо на ядерну війну.